Сформувавши порядок денний, депутати перед розглядом проекту бюджету взяли слухати доповідь начальника управління економіки Тернопільської міськради Тетяни Корчак про програму економічного та соціального розвитку Тернополя на наступний рік. Без особливих обговорень програму депутати прийняли і перейшли до проекту бюджету, про який доповідала заступник міського голови із фінансових питань Вікторія Остапчук. Бюджет Тернополя 2013, кажуть у міськраді, це швидше бюджет споживання, а не бюджет розвитку. Та він кращий за бюджет 2012. В ньому збільшено фінансування на делеговані повноваження, коли минулому році мали лише на 10 місяців, зараз не передбачені на 11 місяців. Цього року в бюджеті ми збільшуємо фінансування на ремонт доріг, прибудинкових територій, дворів. Цього року збільшується в бюджеті фінансування на ремонт житлових будинків, додатково виділяються спеціальні кошти на закупівлю і встановлення дитячих майданчиків, як в дворах будинків, так і в дитячих садочках. Негативом є те, що, як і в попередні роки, понад 35 мільйонів гривень власних коштів ми змушені спрямувати на делеговані повноваження, тому що фізична культура і спорт з 5 існуючих шкіл профінансована лише одна. Решта 4 дофінансовується з міського бюджету. Проект бюджету Тернополя на наступний рік депутати міськради прийняли одноголосно. На момент голосування у Тернопільській міськраді обласного бюджету на наступний рік сесія Тернопільської облради ще не прийняла. Великої проблеми у цьому тернопільський міський голова не бачить. Крім цього, бюджетний кодекс зобов'язує прийняти бюджет до 31 грудня. На сьогодні ми маємо можливість прийняти бюджет самостійно. Єдине, що ми очікуємо прийняття бюджету обласного, тому що після його прийняття ми будемо мати можливість додатково збільшувати доходи міського бюджету на суму тих трансферів, які йдуть через область. Але сьогодні ми затвердили бюджет в обсязі 812 мільйонів гривень. Орієнтовна сума, яку ми чекаємо після прийняття обласного бюджету, це збільшення ще близько 4 мільйонів гривень. Після завершення позачергової сесії Тернопільської міськради депутатів із новорічно-різдвяними святами, що наближаються, привітали колядою студенти Галицького коледжу імені В'ячеслава Чорновола.